Вітаю вас, нація нескорених. Як завжди, мені дуже приємно для вас працювати. Ви на моєму каналі, на каналі Наталія Мосейчук. І сьогодні наша розмова буде з Олегом Ждановим, воєнним експертом. І я сподіваюся, що вона буде дуже помічною, тому що дуже багато страхів, прогнозів, очікувань від того, що наближається. Всі говорять про чергову ескалацію на фронті, про другий етап воєнної операції. Тому пан Олег буде нам, я сподіваюся, таким пророком, яким він завжди і є. Сподівання на пана Олега, який нам все роз'яснить, пояснить, дещо заспокоїть. Тому що для певної частини людей, знаєте, вже якісь такі, якась така прийшла пора, і люди збираються і додому, і чомусь люди вважають, що війна закінчилася, а не враховують тієї ситуації, яка може розпочатися цими днями на Сході. Пане Олеже, вітаю вас. Так, і власне щодо того, що я сказала, Російська Федерація, каже пан Матузяник, речник Міністерства оборони України, сказав, що Російська Федерація майже завершила підготовку до наступальної операції на сході України, може розпочати активні бойові дії ось-ось. Він каже, ми, щоправда, не знаємо точної дати, та коли це може статися, але готовність номер один, як ви гадаєте? Думаю, що да. Готовність номер один. І та армія уссурійська, яку ми чекали, я думаю, що нарешті вона доїхала до наших кордонів. І те перегруповання, яке вони здійснювали з північного, південно-східного напрямку через Білорусь, перекидання військ, виведених, точніше, з північного і південно-східного напрямку, теж вже закінчена і більш-менш відновила боєздатність. І ми очікуємо з дня на день введення оцього угруповання на територію України для нарощування зусиль того наступу, який сьогодні намагається ввести Російська Федерація у напрямку Краматорська від Ізюму. От ви говорите про напрямок Краматорськ від Ізюму, а Нью-Йорк Таймс з посиланням на військових аналітиків Пентагону повідомляє, що війська Росії можуть провести масштабний наступ з Ізюму на Дніпро. Тому що, за словами Нью-Йорк Таймс, власне Дніпро – це така стратегічна мета операції. І аналітики зробили оцінку на основі супутникових знімків, які показали рух сотень військових машин через село Великий Бурлук на півдні України в напрямку Ізюму. Ну, а ми з того, що та останніми тижнями говорилося, ми якось так думали, що війська підуть на Харків, рушать. Ні, на Харків ні. Дивіться, Харків це буде другорядним, я так думаю, завданням. Ну, я частково можу погодитися, але головне завдання – оточити наше військове угруповання в зоні операції об'єднаних сил. А далі, да, я так і казав, що далі, якщо у них вони досягнуть цього успіху, то далі розвивати наступ на Дніпро, вихід на річку Дніпро, і потім повертають на північ, на Київ. А Харків вже буде залишатися в оточенні, якщо вони досягнуть цього стратегічного успіху. Тому тут, да, дійсно, просто Сполучені Штати більш деталізували ось це розповсюдження або так, напрямки зусиль, основних зусиль Збройних сил Російської Федерації. Я кажу про поетапне. Початок повинен бути з оточення. Якщо вони оточать, то вони, рахуйте, що вони мають успіх, ми будемо змушені проривати кільце оточення, а вони будуть розвивати наступне. Ну, то, що вони не зупиняться на адміністративному кордоні, це можна гарантувати. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от як виглядає зараз така воєнна мапа, ну, з точки зору російського мислення? Вони готують якісь, ну, скажімо, переговорні позиції, намагаючись взяти в кільце і в оточення українську армію? Чи вони все ж таки не залишають свої спроби вдруге спробувати штурмувати Київ? Чи одне другого не виключає? Одне другого не виключає. Справа в тому, що вони готують переговорні позиції тільки в тому контексті, якщо вони будуть терпіти поразку. До речі, в Генеральному штабу Збройних сил Росії, ну, то, знову ж таки, по інсайдерській інформації, є вже низка посадових осіб, в тому числі і генералів, серед генералів, які хочуть переконати Путіна, що не варто ризикувати останньою боєздатною частиною Збройних сил Російської Федерації.
От все, що вони сьогодні введуть в Україну, це остання боєздатна частина. Це всі 10 армій, які є в складі сухопутних військ, які задіяні таким чи іншим способом задіяні в операції в Україні. Ми про яку кількість говоримо військових? Судячи по тому резерву, який вони збиралися набрати, ми говоримо десь про 140-150 тисяч. Жах який. 140 тисяч. Ну, 60 тисяч, дивіться, ми рахуємо, що там десь 1070 залишилось від первинного угруповання. Плюс вони були змушені залишити там хоча б по одній батальйонній тактичній групі на півночі і північному сході. І 60 тисяч підтягнути резерву, то да, ми говоримо десь про 140-150 тисяч війська. Скажіть, наскільки це якісні війська? Ну, це тут якість військ вже, я думаю, що вона нижча, ніж у того угруповання, яке входило в Україну в лютому місяці. А можете сказати, скільки перемолото за 47 днів війни? Ну так, щоб люди зрозуміли кількість, от 140 тисяч зараз готується на східному напрямку, і скільки вже там в сирій землі або в полоні? Ну дивіться, якщо ми рахуємо, ну навіть саме така простий розрахунок, який застосовують в оперативних відділах, то на сьогоднішній день на 20 тисяч вбитих, які ми обраховуємо, і, до речі, ті ж самі аналітики підтверджують за океаном нашу цифру, от є співвідношення на одного вбитого десь 3-4 поранених. Ну, беремо найменшого 3. Тоді ще додайте 60 тисяч поранених, це санітарні і безповоротні втрати. Тобі ж це поранені, якого треба лікувати 7 діб і більше. Тобто він рахується 80 разом. Втратом. Да, разом 80. Якщо рахувати від 175 тисяч, які входили 24 лютого, то це майже половина. Угу. Навіть не майже, да, майже половина. Пане Олеже, а ви можете прокоментувати російську географію призову і російську географію військ? Тому що от з'явилися дані про те, що входять, ну, наприклад, там 15-та бригада з Самарської області, 21-ша бригада з Троцького, Оренбурзької області, Дубовий Умьот Самарської області, знову таки 30-та бригада, 41-ша общовійськова армія, 35-та бригада Алтайський край, Республіка Тива, Юрга Кемеровської області, Екатеринбург, Челябинська область, знову Челябинська. Ну, одним словом, ви забули ще Балтійський флот, Північний флот. Він тут присутній в вигляді морської піхоти і великих десантних кораблів, які прийшли напередодні війни у склад Чорноморського флоту. До речі, два, яких ми притопили, а два зараз потребують ремонту. І, можливо, ремонтуються в Новоросійську. І єдиний, я так розумію, на сьогоднішній день немає у нас Сахалінської армії. Ну, вона взагалі кадрована. Якщо у сирійська армія мала там хоч якогось відсоток особового складу, а так ця техніка на зберіганні, тобто вона зараз приїде в якості, ну, якщо ви пам'ятаєте, цих партизан в Радянському Союзі. Ось саме їх, я перепрошую, ще Олеже називали блакитна дивізія, голубая дивізія, як правило. Так, не так, не так. В тому розумінні, яке вже зараз там сучасним людям відомо, та в тому розумінні, що там був, ну, командир полку та полковник, 3 офіцери, там 4 прапорщики і там і машини, солдатів, і 10 солдатів. І був, да, і був цілий чемодан з картками моб приписки. Абсолютно правильно. Так. Да. Так от Сахалінська армія саме така, вона вся на мобприписці, і я думаю, що вони її навіть не будуть розгортати. Єдиний, хто не доїхав, це Тихоокеанський флот у вигляді морської піхоти, яка повинна була замінити 810-ту бригаду феодосійську морської піхоти, яка замість десанту на Одесу пішла гинути під Маріуполь. От. А вони не приїхали по той причині, що там розвалилися перемовини стосовно мирного договору між Японією і Росією. Ага. І Росія була змушена терміново почати навчання. До речі, за останні 30 років... А я ж думала, що шкода стало, можливо. Ні,
Ні, та там шкода ніколи не було. І зараз там нікому не шкода. До речі, я зараз нагадаю слова Путіна на одному із нарад. Так от, повертаючись до островів, скажу так, що за останні 30 років це, мабуть, перше навчання з реальними військами і з бойовою стрільбою на Курільських островах. Ну, в тому смислі, вони зрозуміли, що їхня армія не боєздатна по Україні, і вони вирішили такого не повторювати Вони рішили налякати по відношенню до Японії. Сили самооборони. У них немає армії по закону. У них є сили самооборони і є берегова охрана. Ну, правда, в береговій охрані є авіаносці. От так, замість катерів берегової охрани. От, але є. І вони почали, от терміново почали ці навчання. Тому що я знаю, що, допустимо, Сахалінська армія, вона завжди воює на картах. Так як вона скадрована, то вони тільки командно-штабні навчання проводять. А решта, географія, вся Російська Федерація тут присутня на нашій території. А пане Олеже, знову ж таки, от вдруге вже надходить з іншого джерела інформація, я не можу не озвучити це в ефірі, але треба все-таки підтвердження і бажано офіційно. Пише, що в Росії арештували Владислава Суркова, колишнього радника Владимира Путіна, та колишнього депутат Держдуми Ілля Пономарьов про це повідомив. Ну, Сурков – це ідеолог війни, ідеолог Малоросії, та в сучасному такому поясненні. І один з членів партії війни в оточенні Путіна, якого було зміщено після такої, ну, достатньо проваленої Донецької операції. Та? Знову ж таки, треба підтвердження, але вже почалися ось такі рухи. Ну і окрім того, наскільки я сьогодні читала, там дуже якась велика кількість офіцерів ФСБ сіло під домашній арешт і в Лефортово. Там п'ятий департамент ФСБ фактично весь ходить на допити, і да, є інформація, що декілька офіцерів, в тому числі і начальник департамента, генерал ФСБ, він знаходиться у Лефортово вже. Ну, це іде робота над помилками, тобто Путін доходить, що відбувається? Це охота на відь. Це йде пошук ЦАПів відбувайла, а заодно ще пошук 5 мільярдів доларів, який це п'ятий департамент витратив. До речі, я не здивуюсь, що Сурков заарештований. Чому? Тому що, пам'ятаєте, він же ж писав заяву і хотів зійти з цього «Титаніка» перед тим, як він пішов в останній рейс. І намагався зійти. А я так розумію, що він дуже сильно пов'язаний ось цим п'ятим департаментом стосовно створення оцієї агентурної сітки, яка повинна була, ну ви знаєте, да, що вони там повинні виставити в кожному місці до 2000 бойовиків і до 5000 маргіналів, які би вийшли з прапорами і зустрічали би руський мір в кожному крупному, більш-менш крупному українському місті. Ну, одним словом, шукають зараз чию голову покласти на тарілку, та і бажано, щоб це була не просто там голова полковника. Ну, до речі, ФСБ. Я навіть додавлю, дивіться, ми вже маємо голова Центробанку Росії двічі писала заяву, так. Причому вона навіть, ну, є інформація, що вона нахилила Путіну на раді, от по скайп зв'язку. Так, вона сказала, я займаюся економікою. Я навчилася розгрібати дерьмо за кимось. Так, там дуже серйозний був розмова. Там була розмова, і Путін начебто перепитав, що вона повторила, набралася сміливості. На що ви натякаєте? На що ви натякаєте, спитав Путін. Так, сказала, що я натякаю саме на те. Тобто вона дуже сміливо заявила, що по ситуації. Ну, вона розуміє, її ж потім звинуватять. Дивіться, син Патрушева, міністр аграрної політики Російської Федерації, через батька передав заяву на звільнення, не підписали. Разом з Набібуліною писав заяву міністр фінансів. Сьогодні на нараді у Путіна, є вже інсайдерська інформація, міністр МВД подав заяву на звільнення. Жодна з заяв не прийнята Путіним і відставка не надана. Він сказав, що весь розбір польотів будемо робити після закінчення війни. Поки що так. В смислі, йдемо на дно разом зі мною, так? Да, якщо йдемо на дно, то всі разом. Це перший момент. А другий момент, я не здивуюсь, що там можуть в будь-який момент початися арешти. Чому? Тому що є там такий пан Кирієнко в оточенні Путіна. Так ось він
намагається, використовуючи ситуацію, він намагається знести клан Шойгу. Оце Пісков, Лавров. Ну, я так розумію, що пан Кириєнко – це колишній прем'єр-міністр, правильно? Такий невеличку зросточку, колишній прем'єр-міністр Росії, більш молодий. І це така партія умовного миру та, на відміну від Шойгу, Патрушева партії війни, правильно? Так, абсолютно вірно. І там починається дуже запекла боротьба в плані за доступ до тіла. Поки що доступ до тіла. Але припускають деякі істочники, що якщо вони не зможуть маніпулювати самим Путіним, подаючи йому ту чи іншу інформацію, то вони можуть просто його ліквідувати. Головне їм зараз добратися до речагів управління Російською Федерацією. Угу. Ну, поки все вкладається в абсолютно російську таку логіку речей, коли ми спочатку планували паради, а потім були арешти. Тобто тут, що називається, просто цяточка в цяточку, а потім вирішили об'єднати, і це зараз ми, очевидно, приходимо до цього етапу. Пан Олеже, хочу все ж таки вас повернути до бойових дій і саме підійти до Маріуполя і обговорення цієї теми. Тому що, по-перше, пан Басурін, це представник МВС, так званої ДНР, сказав, що в Маріуполі він припускає, що може бути хімічна зброя розпилена та і застосована в Маріуполі. І він пояснює це так, що там Азовсталь, і, мовляв, значить, українці і там піхотинці, і азовці окопались на Азовсталі, і, значить, нам треба цих щурів виганяти, а там, дескать, багато рівнів, і ми не можемо, значить, це все в цих катакомбах їх подолати, тому він не виключає, що хімічну зброю вони застосують. Скажіть, він каже, що штурма не буде, немає ніякого смислу в цьому. Скажіть, будь ласка, чи хімічна зброя реально допоможе їм побороти наших захисників там? На жаль, чи так. Це варіант? На жаль, да, що якщо вони застосують хімічну зброю, то вони просто їх можуть знищити цією зброєю. І, до речі, це дуже нагадує варіант Алеппо, сирійський варіант, коли застосовували хімічну зброю і таким чином виправлювали ополчення з місць оборони. Ну, єдине, що стримує, погано те, що це робиться, ну, я розумію, чому це робить, допустимо, там представник так званої ДНР, там самопроголошеної, да? Це Російська Федерація завжди такі операції проводить під чужим прапором. І в Сирії, до речі, теж вони проводили під прапором військ Башара Асада. І ніколи Росія там сама себе не виставляла, що вони будуть застосовувати цю зброю. Чому? Тому що, наскільки я пам'ятаю, Джо Байден сказав, що якщо буде застосована хімічна зброя, то Сполучені Штати введуть ті самі смертельні санкції, які можуть обвалити Російську Федерацію за декілька днів. Тобто ви хочете сказати, що зараз руками бойовиків із так званих ЛДНР, власне, можна цю операцію провернути та і сказати, ну це ж оці мавпи, да, з хімічною зброєю, це не російські солдати. На жаль, так. Тим більше, що російський солдат вже зашкварився в Бучі, під на Київщині тут, та, і йому там додатково щось на себе чіпляти. Да, вони розуміють, що вони просто не можуть взяти це місце, і ці бої можуть тривати безкінченно довго. Поки там буде живий останній захисник, і в нього будуть набої, їжа, то... А я, знаєте, що хочу вас спитати? От якщо вже почалися перші такі вкиди про застосування хімічної зброї, що може зробити друга сторона, щоб упередити? Чи, можливо, вже там Києву треба говорити про це на весь світ, що, мовляв, ось є попередження, значить, вони застосують? Чи треба там увага там супутників, якихось військового стеження за тим, щоб фіксувати вже цей злочин за фактом? Або, знову ж таки, як можна... Питання, як упередити і потім як працювати зі світовим співтовариством, тому що, вибачте, Маріуполь вже, здається, все бачив. От тільки хімічної зброї не вистачає. Ну, по-перше, треба розгорнути міжнародну підтримку і розголос от такої загрози. Це по-перше. По-друге, треба до кінця оформити саму війну. Ви ж знаєте, що у нас стану війни немає на сьогоднішній день. Так, так. Це, да. І, до речі, тому немає тут ООН. І Комітету по правам людини. До речі, тому немає тут Червоного Хреста, і він забороняє використовувати їхню символіку.
Ми могли би посадити в Маріуполі за допомогою ООН посадити спостерігачів від третіх країн. Для Ну, того, щоб... пане Олеже, справедливості заради, я нагадаю, що з ЛДНР вигнали ОБСЄ. От буквально я вчора, знаю, здається. Я знаю, що вони вигнали, але на, до речі, Червоний Хрест міг би своїх співробітників, своїх офіцерів відправити хоча б в міста скопичення мирного населення. І справа у тому, що, розумієте, коли б ці відбувалися події через Організацію Об'єднаних Націй, а не з Києва, то вони б мали зовсім інший окрас і вони б мали зовсім інше підґрунтя. З третього боку, пане Олеже, я вам скажу, що, можливо, моє ставлення до Червоного Хреста і до його ролі в цій війні упереджене, але, тим не менше, Червоний Хрест взаємодіє з Російською Федерацією, яка теж не назвала війну війною, а сказала про спецоперацію, і, тим не менше, там вони працюють з українською стороною, в них обережне співчутливе ставлення. Так, я знаю. Ну, знов ж таки, ну, ми розуміємо, хто основний платник, точніше, внесків в Червоний Хрест і в ту ж Організацію Об'єднаних Націй. Так, ми це розуміємо, але офіційне оформлення ось цих подій було б нам набагато легше вести розмову з цими інституціями, міжнародними інституціями для їх залучення. До речі, ми можемо залучити, є ще така організація по боротьбі з хімічною зброєю, «Білі каски», да, вони називаються. І, до речі, вони в Сирії викривали оці факти застосування хімічної зброї. І ще один момент, я нагадаю, що НАТО передало нам засоби радіаційної хімічної розвідки для ведення постійного спостереження щодо застосування за зброї масового ураження. Там не тільки хімічної, але й бактеріологічної і ядерної зброї. От це треба туди доставити і там постійно спостерігати, можливо, навіть в режимі онлайн, щодо самої обстановки стосовно хімічного стану повітря там, ну, чи інших чинників або показників. Пане Олеже, знову до Маріуполя в тому контексті, що от сьогодні зранку з'явився такий лист. І я не знаю, чи ви його бачили, від 36-ї бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Начебто морські піхотинці його... Ви знаєте щось про цю історію чи ні? Тому да, що, я знаєте, знаю про цю. Я перш ніж зачитувати рядки, дуже хочу спитати, чи ви розібралися, фейк не фейк? Ну, до речі, я більше склоняюся до того, що це фейк. Да, і навіть скажу вам, ну, я вірю більше в заяву пана Залужного і очікую ще заяву, сьогодні ввечері буде заява президента Зеленського по цьому поводу, з цього приводу. Але я думаю, що це більше всього фейк, це складові частини інформаційної війни з Російською Федерацією. Треба підірвати віру суспільства в те, що ми там маємо успіх. От і це розколює, дуже серйозно розколює суспільство і впливає на ситуацію, загалом на ситуацію в країні. Ну, одним словом, в листі я тоді не цитую, я просто скажу, що з'явився лист від морських піхотинців 36-ї бригади морської піхоти, де йдеться про те, що, мовляв, там, ми весь цей час боремося за Україну, ми так виходили з Криму, ми підтвердили ще в 2014 році та свою рішучість воювати і захищати Україну. І, мовляв, але от ситуація зараз склалася таким чином, що ми фактично залишені сам на сам з маріупольською ситуацією, мовляв, у нас немає контактів з керівництвом, військово-політичним керівництвом країни, і тому, мовляв, ми от чи не в останній бій йдемо. Я правильно передала? Я просто не хочу вже, оскільки ми підозрюємо, що тут не все чисто, та в цьому листі, то, ну, приблизно я описала саму ситуацію. От тому, справді, Залужний вже сказав. Так. Да, я, до речі, вам нагадаю слова пана президента Зеленського і двотижневої давнини. Він сказав, що ми пишаємося Маріуполем, розуміємо, що ми не можемо там їм допомогти, да, фізично просто немає такої можливості. І він сказав, що я, як Верховний Головнокомандувач, надаю вам, захисникам Маріуполя, право вибору.
або боронити город до останнього, або вплоть до того, що ви можете здатися в полон. Це ваш вибір, ваше рішення, і я так він дав їм можливість права. На що йому відповіли, що поки тут є люди, ми залишаємося в цьому місці. Так, знаєте, що абсолютно. Мене збило і змусило спочатку подумати, що це не фейк. Це вчорашній виступ одного з командирів Азову, який сказав, що не треба про нас говорити як про людей, яких вже немає. Ми є, ми продовжуємо свою боротьбу, але хочеться, щоб, значить, з нами тримали зв'язок. От. Знаєте, і я подумала, може це і спецоперація? Ну, взяли слова одного, і потім продовжили, що називається. Продовжили, да, думку іншого. Я скажу, що це гол в наші ворота, в тому сенсі, що ми іноді робимо помилки в інформаційному полі. Не можна, створив би окремий напрямок, інформаційний напрямок підтримки захисників Маріуполя в інформпросторі України. І от вони повинні, і весь світ повинен відчувати, що вся країна вболіває от за цих захисників. Вплоть до того, що там розповсюдження інформації, там листи від захисників. Там же ж є зв'язок з ними, ми ж його підтримуємо постійно. Звернення там політиків, звернення державних діячів, обмін інформацією з самими бійцями. Це було б дуже потужним каналом підтримки наших захисників. Який ви молодець, пане Олеже. Я завжди кажу, що українські журналісти програли війну російським пропагандистам. Ми намагаємося працювати на стороні світла, та з нами борються сили зла. І, знаєте, це казки добре завершуються завжди, і перемогою добра над злом. Зараз така битва, що результат ще невідомий. Знаєте, ми впевнені в собі, так. Ми переконані, що ми праві, ми переконані, що ми на своїй землі, ми ні на кого не наступаємо і не збираємося завойовувати ні Кубані, ні, як сказав президент, ні Крим, тому що нам шкода своїх людей пускати в м'ясорубку. Та ми вкладаємося, стосовно Криму, так точно на дипломатичний сценарій. Знову ж таки, зараз говорить президент. Але, знаєте, от в мене є переконання, що це ви військові, і це ви вчили якісь ази пропаганди все ж таки в військових училищах, розумієте? А я не переконана, що журналісти мають певний такий фах і розуміються на пропаганді. Ну, тим більше, що сама пропаганда в нас була, знаєте, чимось таким, ми її цуралися, і це вважалося недостойною роботою, а виявляється, що під час війни пропаганда потрібна. До речі, знаєте, хто є автором теорії нової світової війни, точніше третьої світової війни нового гібридного типу? Генерал армії Герасимов. Він прописував. Він прописував ескіз. І там інформаційному фронту приділяється дуже велика кількість уваги. Скажіть, ще одна, знову ж таки, не знаю, брехня, чутка чи ні, що Росія може застосувати фосфорні снаряди для бомбардування Маріуполя. Яка мета, якщо застосовувати фосфорні снаряди? Тому що населення Маріуполя вже до такої степені, Маріуполя вже немає. Та? От житлового Маріуполя у вигляді будинків, інфраструктури, немає. Його вже немає. Для чого фосфорні бомбардування? Дивіться, давайте так, не існує фосфорних бомб. Давайте пояснимо ситуацію один раз і для всіх. Угу. Існує запалювальна зброя, в якої іноді використовується напалм, а іноді використовується білий фосфор. Тому їх називають фосфорним. Ці запалювальні боєприпаси відносяться до негуманної зброї, заборонені міжнародними конвенціями. Але на сьогоднішній день, до речі, немає доказів, що були використані саме запалювальні боєприпаси. Скажу чому. Головна мета використання цих боєприпасів – це створення великих осередків пожеж. І, до речі, напалм там більше 1000 градусів, білий фосфор дає там по 2000 градусів. Тобто буде горіти навіть метал при попаданні цих елементів. І вони створюють великі осередки пожеж. Що робить Російська Федерація? Що у нас називають фосфорними бомбами? Вони беруть звичайні освітлювальні бомби,
які спускаються на парашутах, і там є стакан, наповнений тим самим білим фосфором, який повинен світити і підсвічувати місцевість в темні часи доби. Що вони роблять? Вони ставлять установку підривача на нуль, тобто висота підриву нуль на землі. І вона при ударі о землю розбивається цей стакан, розлітається цей фосфор, а там його може бути і там і 5, і 10 кілограм в цьому стакані. І створюється ефект невеличкий посередок пожежі. Невеличкий. Це дуже суттєва різниця. Справа в тому, що вижити під час застосування запалювальної зброї фактично неможливо, якщо ти попав в осередок. А якщо на тебе впала крапля одна, то ти отримуєш опіки до 4-го ступеня. Тобто її стряхнути неможливо. От ви колись мед, да, попадав на руку? Можливо мед стряхнути з руки? Ні. Точно так же напалмний фосфор. Не можна. Ти його будеш тільки розмазувати. А за рахунок високої температури ти отримуєш опіки несумісні до кісток. З життям. Да. І от я думаю, що Російська Федерація навряд чи наважиться. Вона вакуумні боєприпаси використовує. Це от, ілі термобарічні їх називають. Це от тактичні вогневі системи «Буратино» і «Сонцепьок». Вона касетні боєприпаси використовує вже як на постійній основі. Це, до речі, в основному Харків страждає від цих касетних. Але є в будь-яких містах, і в Краматорську, до речі, ракета мала касетну головну частину. От. Хоча вони теж негуманна зброя, і хоча вони теж заборонені міжнародними конвенціями. Но Росія не нехтує будь-яким міжнародним правом, все для перемоги, все заради перемоги. Тому от на сьогоднішній день, да, є часткове використання освітлювальних бомб, особливо бомб, під виглядом запалювальних боєприпасів. Це залякування, це тиск більшості психологічний, тому що осередки пожежні такі великі, от, але от таке місце мається. Тому що ви, якби побачили ви осередок пожежі від одної там 250-кілограмової бомби, по-перше, воно горіло добу, по-друге, там площа була би неймовірна. Поки все вкладається в логіку того, що ми з вами проговорили, тому що винирнув Пушилін знову ж таки з ДНР і сказав, що порт в Маріуполі перейшов під контроль начебто ДНР. Знову ж таки, підтверджень цьому немає, але те, що інформаційна кампанія триває, та, і триває, те, що вони підривають і моральний дух наших воїнів, та, і населення передусім, таким чином працюють з населенням, я гадаю, те, тут абсолютно точно і в цяточку. Російський політолог такий собі Караганов каже, що Росія має намір завершити війну в Україні формуванням на півдні і сході кількох нових дружніх держав. Я так розумію, що в Херсоні вони вже завели мову про референдум, та вони вже говорять, значить, ідіть і навчайтеся в Херсоні російською мовою, та вони формують органи самоврядування там. Те саме робиться в кількох інших окупованих містах і районних центрах. Скажіть, знову ж таки, це стратегія, так, коли вони утворюють такі дружні держави. Вона це така робота надовго, отак як вони робили ЛДНР, та ми їх не приймаємо, але от якісь такі квазі-республіки ми утворюємо. Знову ж таки, наскільки надовго, чи до переговорів? От до переговорів. Ні, це йде своєю чередою, і це паралельний процес. Чому? Тому що вони його будуть використовувати або для керування цими територіями, якщо вони їх отримують, або для перемовин. Справа у тому, що треба розуміти, що війна йде в одній єдиній парадигмі, і завдання цієї війни ніколи не змінювалось з 2014 року. Це політичне поглинання України. І ось цей процес, він повинен, з точки зору Путіна, він повинен відбуватися для того, щоб, якщо, допустимо, вони програють на полі бою або не можуть досягнути того успіху, який є, вони формують оці квазі-республіки. І що вони нам пропонували? Федералізацію. Да? З правом вето на будь-які питання усіх суб'єктів федерації. Те ж саме буде відбуватися і тут.
Якщо територія буде більш-менш великою, ну, на кшталт Новоросії, пам'ятаєте, да, проєкту від Харкова до Одеси, то тоді буде доцільніше створити таке собі квазі-державу, і тоді буде натиснути тим, що вони будуть підмінювати поняття створення нової України, нової держави і її тиск і поступове поглинання того, що залишиться від самої України. От вони так намагаються, на мій погляд, зробити отака концепція. До речі, цю концепцію спочатку викладував Сурков, от проєкт Новоросія, це ж його Сурков. Це він, да, так. Проєкт. А потім трошки її підкоригував Дугін. Ще один там ідеолог Кремля. От. Але я думаю, що саме політична підоплека саме от в такому контексті. В будь-якому випадку Путін мріє поглинути Україну. Йому потрібен Київ як основа його ідеології руського міра. Київ – мать городов русських. Да, ну те, що ви говорите, зовсім виключає абсолютно наміри багатьох наших громадян повертатися в Київ і починати жити мирним життям. Це те, з чого я починала, тому що треба ще цивільним потерпіти і все ж таки помолитися за Збройні Сили України і за їхній успіх на східному напрямку. Та в мене ще є питання з приводу потенційних загроз. Це Придністров'я і Білорусь. От Білорусь, особливо в контексті зустрічі на носі Лукашенка і Путіна. Що скажете? Завтра зустріч 12 квітня. Дуже серйозна загроза от з боку Білорусі. Дуже серйозна загроза. І я думаю, що саме зустріч буде присвячена тому, щоб змусити Лукашенка відкрито вступити в цю війну. І для нас це буде дуже велика проблема, якщо білоруська армія спромогнеться нанести удар на Волині за напрямком Луцьк-Львів. Пане Олеже, а як ви гадаєте, от попри те, що з Білорусі летять ракети, та попри те, що Білорусія використовується для літаків Російської Федерації, а ведеться, як ви гадаєте, ну, певна комунікація між президентом Зеленським і Лукашенком, між урядами Білорусі, між розвідками України і Білорусі, чи ми обрубали ці зв'язки вже 24-го числа остаточно? Я думаю, що ми обрубали ці зв'язки. Немає сенсу вести. Ми розуміємо, що Білорусь сьогодні фактично маріонетка Російської Федерації, і фактично вона вже складова Російської Федерації. Я вам поясню, до речі, на мій погляд, одна із причин, чому досі Лукашенка пітляє як заєць, тому що на сьогоднішній день від Лукашенка треба тільки політичне рішення на віддачу наказу для Збройних сил Білорусі. Далі починає працювати механізм військового управління єдиної союзної держави, який вони відпрацювали на практиці в ході навчань союзної режими, на якій напередодні вторгнення в Україну. І фактично Лукашенко стає вже перепоною на шляху того ж самого Путіна щодо управління військами, в тому числі і білоруськими. Розумієте? Його треба ліквідувати. А ліквідував Лукашенка, Білорусь автоматично опиниться в складі союзної держави. Як гадаєте, європейські країни ведуть якісь перемови або подають сигнали Лукашенку з приводу гарантій особистої недоторканності? Ні, я думаю, що ні, тому що, ну, до речі, дуже давно Лукашенка випав, а остаточно, я думаю, що він випав з діалогу. Як же його називали? Останній диктатор Європи. Згадайте, як він гадав, коли радів, точніше, коли перше приїхали в Мінськ на домовленості. Да? І Оланд і Меркель зайшли, потиснули, і він тоді кричав, вони мені руку потиснули. Вони його визнали. Це ж факт. А після серпня 20-го року, я думаю, що там вже ніхто не розмовляє, і всі розуміють, що це повністю сателіт Російської Федерації. Я вам нагадаю, що пані Меркель десь незадовго до відставки з ним розмовляла, і коли журналіст питав його, як вона до вас зверталася, президент чи не президент, та ви пам'ятаєте, як він стрибав на кріслі і казав, а як ви думаєте, звісно, президент, як же по-другому, от як ви думаєте, да? Тобто для нього це не мало важливо, і він комічно виглядав абсолютно. Ми це не перевіримо, на жаль, тому що протоколів звичайно, ми не бачили. Звичайно. Да, ні німецького протоколу, ні тим більше білоруського. Но скажу, що Меркель могла його так
назвати. Чому? Тому що Меркель фактично своєю політичною кар'єрою зобов'язана Путіну. Він її посадив в кресло канцлера, коли Шрьодер почав виганяти НАТО з теренів Європи. Ви знаєте, пане Олеже, от говорячи про моральну відповідальність пані Меркель і Шредера, я, знаєте, зустрічаю дуже багато думок, коли люди кажуть і пишуть, ну, на їхньому місці вже треба було застрелитися, розумієте, після того, що наробили. Фактично, там і перша, і другий раніше ця довела справу до війни. Так що, ну, фактично, така вона. Так. Там через Північний потік, просто це вже було такою останньою краплею. Придністров'я, пане Олеже. Придністров'я. В військовому плані воно не несе нам великої загрози. Чому? Тому що там дуже маленька група російських військ. Вона всього складає там близько 3000 військовослужбовців. З них там бойових підрозділів тільки половина. Тому у нас набагато більше сили стоять вздовж кордону з Придністров'ям. От, але в плані знову ж таки повертаємось, в плані інформаційному вони нам можуть завдати шкоди. І що вони роблять? Вони отримали на минулому тижні, вони отримали наказ почати демонстраційні дії, проведення навчань з бойовою стрільбою вздовж нашого кордону. Що вони намагаються робити? Потім оцей інформаційний вкид, що вони готують в Тирасполі аеродром для прийняття російських літаків. Але ж насправді це анклав, і туди можна потрапити або через повітряний простір України, або через повітряний простір Румунії. Ну, Румунія – країна НАТО, там зрозуміло. І в Румунії, до речі, перед самою війною тільки закінчили створення системи протиракетної оборони, яка здатна в тому числі і літаки збивати будь-які. Ну, а ми постараємося збити, правильно? Так, ми не пропустимо жодного літака. Там, тобто нереально? Не, це нереально. Тому це 100% вкид, але він впливає на наше сознання в тому сенсі, що а вдруг? Це ж загроза, да? Так. От, тим більше, що рядом Одеса, і ми повинні якось напружитися в сенсі загрози Одесі. Від на сьогоднішній день десант розвалився. Дивіться, майже половини десантних кораблів немає, і немає морпехів, яких висаджувати сьогодні під Одесою. Це перший момент. І другий момент. Такий город, як Одеса, штурмувати з одного боку – це безглуздя. Треба його брати в оточення. А для цього треба, щоб підійшло сухопутне угруповання. Ми знаємо, що під Миколаєвом їх розгромили, і вже повертаємося до Херсону. Там проводимо контратаки позиції російських військ. Тобіж, нічого не вийшло. І вони тому і почали ось цей рух у Придністров'ї. Я вам скажу так, що для нас це буде ставити проблему. І нам, на жаль, позиція Майі Сандру, президента Молдови, оказалась повністю проросійська. На жаль. І вона, крім там маленького такого побажання, я навіть назвав це заявою, сказала, щоб російські війська прибралися з Придністров'я. Так, вийшли. Але я вийдіть, думаю, що нам доведеться ще вирішувати питання Придністров'я. Не можна залишати такий анклав збройний під боком або в безпосередній близькості до такого міста, як Одеса, і там виходу до Чорного моря. Я думаю, що нам треба буде вирішити питання і демілітаризації. Яким шляхом? Ну, поки що давайте відкладемо, потім подумаємо, яким шляхом. Але я не виключаю в тому числі і силовим варіантом. Ну, демілітаризація, там не повинно бути навіть пістолета і патрона до нього. Якщо політичне рішення, нехай вирішує Молдова, це її територія. Но стосовно російських військ повинна бути проведена повна демілітаризація. Я завжди боюся, коли ви, воєнні експерти, говорите про те, що треба закінчити там питання Молдови, точніше Придністровський контингент, і закінчити з цим анклавом. Потім треба все ж таки дійти до кордонів Луганської, Донецької областей, такими, як ми отримали в результаті розпаду Радянського Союзу, а не 24-го станом на ніч 23.02.12. Тому що, знаєте, ви вселяєте якусь таку віру
віру і надію в людей звичайних, цивільних, та що вони потім, знаєте, вважають себе такими експертами, які вже мають право вимагати від військових, мовляв, а чого ж ви не пішли, значить, і не там відрубали цій гідрі вже там голову, лапи і так далі, розумієте? Тому що тут така небезпека, тому що диванні експерти ніколи не подумають, а чи є ким воювати, а чи є чим воювати, розумієте? А затем вони там, сидячи перед телевізором, вони нарізають задачі. Ну дивіться, давайте так, стосовно Придністров'я і стосовно Донбасу, скажу так, що вони знаходяться в безпосередньому контакті з материковою Україною, з основною частиною України. І дивіться, якщо ми на полі бою отримаємо військову перевагу, почнемо контрнаступальну операцію, то немає сенсу зупинятися на Донбасі. Треба виходити, до речі, не на спадщину, але я вас так підправлю, якщо можна, да, не на спадщину Радянського Союзу, а треба, я би застосував слово сполучення на державний кордон, міжнародно визнаний на 91 рік. От, ну, так, я про це, так, та. Це і малося на увазі. Я зрозумів, те саме, я, щоб розуміли всі, що ми не на якусь там спадщину претендуємо, Слобожанщину чи Кубань. А, чи ви про це? Я зрозумів, так, да. Ні-ні-ні, 91 рік, ті землі, які ми отримали. Да, так. На всесвітньо визнані кордони 91-го року на момент розпаду Радянського Союзу. І тут, розумієте, навіть з військової точки зору немає сенсу зупиняти війська. Якщо вони мають військовий успіх, треба йти, треба гнати і виходити на кордон і тоді зупинятися. Стосовно Придністров'я, ми будемо просто змушені, тому що побудова системи національної безпеки, от, до речі, про те, що казав президент Зеленський, вона буде просто вимагати вирішення цього питання. Тому що Росія буде чіплятися за цей островок і під виглядом гуманітарної допомоги громадянам Придністров'я вони будуть тягнути туди зброю. Під будь-яким сенсом. Це буде постійна боротьба і це буде постійна рана, яка буде кровоточити. Тому її треба вирішувати. Пане Стосовно Олеже, Крима, я з вами частково погоджусь в тому сенсі, що дійсно, якщо штурмувати Крим військовим шляхом, то це дуже важка воєнна операція, дуже важка, яка може бути пов'язана з великими втратами і з великими ризиками. Але, знов ж таки, я не виключаю, треба дивитися на стан. Якщо південь України окупований, російські війська на півдні України посипляться в результаті, допустимо, наших успіхів на Донбасі, то тоді чому прислідування військ не закінчити у Кримському мосту? Розумієте, так, треба зважити на ціну питання. Момент одне, а ціна питання це друге. Все ж таки, зовсім знаєте, знову ж таки, ваш колега з Азербайджану, Агіль Рустамзаде, сказав, що ну немає у вас стільки м'яса, скільки його має Російська Федерація. Якщо ми говоримо про м'ясо, да, але ж от дивіться, от, до речі, ми зараз спостерігаємо з вами дуже цікаву річ. Російська Федерація воює числом. А ми воюємо вміння. Дай Бог. Ленд-ліз, пане Олеже, наскільки багато обіцяючі ці поставки, і чи вони все ще ця ложка до столу? Чи ми не прогавили момент? Чи вони не прогавили? Ну, скажу так, стосовно ленд-ліза, лучше пізно, чим ніколи. І дай Боже, щоб на цьому тижні Конгрес проголосував і Білий Дім підписав. От мене більше всього занепокоєння викликає ситуація в Білому домі. Чому? Тому що ми тут трошки, ви розумієте, що ми розсіюючи або розбиваючи міф про непереможність російської армії, ми також і нівелюємо значимість НАТО. Ви це розумієте в політичному сенсі? Ну, абсолютно. Причому вже і вербалізували це. Збройні сили України здатні перемогти другу армію у світі. Тому я побоюсь, що пан Джо Байден може затягнути процес підписання цього документу. І ми будемо, тому я думаю, що нам основний напрямок нашої роботи, я підтримую тут пана Кулебу в тому сенсі, що треба вести прямі перемовини з нашими країнами-партнерами, які готові сьогодні нас підтримувати. Як зразковий приклад привожу постійно прем'єр-міністра Австралії, да, де Австралія, де Україна, і сказав: дам бронемашини вже тут.
Ну і маленька країна, Той від же... якої ми отримали С-300, знаєте, все ж таки Да, і багато маленька важить. Словакія. А Велика Германія досі не може визначитися, чи давати, чи не давати. Вже навіть виробники зброї у Німеччині готові прямі поставки з заводів давати. Але що вони сьогодні заявили? Сказали, що ми чекаємо одобрення від уряду Німеччини на постачання зброї в Росію, в Ви Україну. знаєте, я так підозрюю, що буде ще великий скандал за результатом цієї війни, і саме в німецькому суспільстві, коли німці спитають своїх урядників, що то було. Та? І я думаю, що, знаєте, як кажуть, рукописи не горять, і тому ми дуже скоро дізнаємося про абсолютні скандальні факти поводження німецької військово-політичної еліти в війні з Україною Росії. Там же ще Дамоклов меч висить над фрау Ундерляйн. Ви ж в курсі, що міністром оборони? Да, бувшим так, міністром це оборони. Ходили знову ж таки. Справа в німецькій прокуратурі. Я розумію, але я чомусь подумала, що, знаєте, пішла брехня по селу, і що наша Наташа Фібрік включалася і сказала, що ні, мовляв, Шольц сказав, що він типу її не здасть, і немає в неї ніякої провини, що вона справді перестраховується і хоче, значить, щоб альянс мав чим воювати, тому вона не може дозволити, значить, перекидання зброї Україні. Там справа в тому, що вони довели, вона під час її очолювання міністерства. До речі, є дуже велике розслідування. Хто бажає, будь ласка, погугліть. Deutsche Welle провела журналістське розслідування, і вони дійшли до висновку, що Бундесвер не боєготовий. І тоді от прокуратура почала розбиратися, де бюджет, де Бундесвер, чому. Вони, до речі, скоротили бюджет до 0,8% ВВП, що там дуже-дуже маленький бюджет був. І скоротили чисельність самого Бундесверу. І вони тоді дуже швидко, фрау Меркель дістала там гроші з резервного фонду, замовила модернізацію 100 танків, це 15% від бойового складу Бундесверу, до версії «Леопард-2», до версії А7, це сама новітня версія на сьогоднішній день, у них там А4 була версія. І потім фрау Ундерлянд отримала, пішла в депутати Європарламенту і отримала депутатський імунітет на період каденції в Європарламенті. Ми ще подивимося, що скаже німецька прокуратура після закінчення її депутатської недоторканності. Ну, дивимося, так. Тому що це те, що відбувається з нами з усіма, це, звичайно, серіал, це не серія. З приводу Бориса Джонсона, скажіть, будь ласка, тому що його такий візит нахрапом в Україну та використання залізниці, прохід Майдану Хрещатиком. Скажіть, от ваша версія, що то було? Ну, це було гасіння пожежі. Такий терміновий візит без визначення і без оголошення – це гасіння пожежі. І я думаю, що його спонукав заява пана Лаврова про те, що найближчими днями буде підписана мирна угода між Україною і Росією. І що війна ось-ось закінчиться. Справа в тому, що Захід налаштований так же, як і наше більше суспільство, воювати до перемоги, які можуть бути перемовини. І саме тому він приїхав, для того, щоб з'ясувати ситуацію, що ж там коїться на цих перемовинах. Тому що іноді навіть в нашому інформпросторі просочується інформація, що перемовини йдуть і дуже жваво йдуть. І турецька преса пише, що там погоджено вже нейтралітет України, що там погоджено безпекові гарантії з боку Російської Федерації. І таке інше. То я думаю, що от саме ця заява і спонукала пана Бориса Джонсона приїхати, розібратися. До речі, зверніть увагу, він розмовляв з президентом Зеленським тет-а-тет. Без будь-кого в кабінеті. І я думаю, що з'ясував. А потім прохід по Хрещатику і Майдану Незалежності, це вже був політичний крок. І це була демонстрація для солідарності. Путіна. Не тільки солідарності, а те, що Україна є зоною інтересу британської корони. Або навіть Борис Джонсон більше, мабуть, тут представляв не стільки британську корону, скільки країни англосаксонського клубу. Тобто ви гадаєте, що він вписувався не лише за Англію, а ще й за того парня, да, Байдена? Да. Ну, Байдену довго летіти, а Джонсону раз і прилетів.
Тому я думаю, що він тут списував. Ну, тим не менше, я вам нагадаю, що президент на днях сказав, що Франція готова виступити гарантом, Туреччина готова виступити гарантом з великих країн. Та, а от Британія поки що ну, підпису не немає. Готова. Та, от президент Сполучені Штати сказав, не готові. І Сполучені Штати не готові. Та, так. Навіть, здається, ви вже читали Китай ці почав. Ви читали ці Так, гарантії? так, так. Що Але вони знову ж таки, 72 ви... години ведуть консультації. Вони ж не оголошують війну агресору, який нападе на Україну. Вони 72 години ведуть консультації. Добре, а якщо вони на консультації скажуть, та ладно, ми не будемо допомагати. І що далі? Дивіться, знову ж таки, той варіант, який я бачила з цих гарантій, йдеться про те, що по завершенні 72-ї години країни-союзники мають надати зброю, закрити небо. Я цей варіант бачила, і про цей варіант говорять представники делегацій, і Арахамія, і Падаляк. Ну, і що, ми починаємо, ну, дивіться, 24 лютого, 4 ранку, у нас масований ракетний удар, немає інфраструктури. Добре, що не зачепили залізницю, да? І яка зброя? Через ну, я так розумію, години, що куди? 72 години ми боремося тим, що в нас є в арсеналі. Ну, це маячня, розумієте? Ні, якщо б не гарантії, підходить, були в рамках таких гарантій, як 5 стаття статуту НАТО, тоді я розумію, що це гарантії. Це перше. І друге, якщо ми рахуємо себе переможцем в цій війні, як переможений може гарантувати безпеку переможцю? Ви в таку логіку укладуєте? Там же є пункт, за який всі чіпляються, що Росія не є там, не накладає вето, та, тобто, ну, консультативний голос в неї є, але вето немає. От через це там вони підтягували, пам'ятаєте, Білорусь на днях, і Лукашенко виступив, що он, я теж хочу бути гарантом, мовляв. Да, Лукашенко, вони тягнуть Лукашенка, тому що вони намагаються Олеже, притягнути варіант до речі, Мінська, а ви, Мінська-3. Мінська-3. А ви знаєте, знову ж таки, десь на днях була інформація про те, що Лукашенка пророчили на там одного з гауляйтерів України, а саме там по кількох областях: Волинь, Полісся, от щось на кшталт цього. Північної частини. Да, я чув це. Чули, так? Да, я чув. І навіть Лукашенка прем'єр-міністром союзної держави. Йому теж пропонували. Так, ну, і коли я почала співставляти його поведінку, і я згадала, що був тиждень, коли в Лукашенка, знаєте, навіть була така риторика, що, мовляв, я вже там ледь не володію там Луцьком та Рівненщиною, і ледь, знаєте, вже там щось не впроваджую. В нього була така риторика, і все дуже сильно, ну, просто пазли складаються, звичайно. Та? Але щодо... Знову таки, дивіться, ми з вами повертаємося до того, що Путін все одно одно живе в парадигмі, що Україна – це складова частина Російської Федерації, що це відновлення республіка. Радянського Союзу – це його мета життя, на жаль. Ну, подивимося. Щодо переговорів, звичайно, цікава вся ця історія, чим вона завершиться. До речі, дивіться, от мені трошки от не зрозуміли такий момент. Вже стільки жахів, да, стільки воєнних злочинів скоєно Російською Федерацією. По-перше, ми досі не визнали Росію країною-агресором. А як ви гадаєте, чому? От я не спитала вас на початку, чому ми так... А саме тому, що є у нас політичні, ну, і так би я сказав, є у нас сили, які хочуть підписати мирну угоду з Росією. Досі Путін не визнаний воєнним. А що заважає, якщо ми ухвалюємо такий статус Російської Федерації? Тому що з країною-агресором ніхто не підписує мирну угоду. Там підписується капітуляція. Або для одної, або для іншої сторони. Ми досі не визнали його військовим злочинцем. Після тих злочинів, які він скоїв сьогодні в Україні. От. Тому тут от, в цьому навіть да, незрозуміло статус. Ми вводимо санкції, ну, такі, я би не сказав, що дуже сильні. От тільки вчора, по-моєму, ну, на днях уряд повністю скасував торгівлю з Російською Федерацією. Але, допустимо, знаєте, що Альфа-банк працює досі в Україні? Один із найкрупніших. Да, я вам скажу. А знаєте, яку санкцію ввели ми проти Альфа-банку? Це російський банк, один із найкрупніших. Фрідмана банк, так.
Да. Так от ми просто акціонерів від Російської Федерації позбавили права голосу на зібранні акціонерів. Потребує перевірки, перше, що я скажу, пане Олеже. Ну, а по-друге, я знаю точно, для що... наших глядачів, з чим пов'язаний пан Фрідман, ви повинні знати, шановні друзі, тому що пан Фрідман був серед спонсорів меморіалу «Бабин Яр». І от ви за цією історією маєте його згадати. Так. Да. За цією історією. Але от така от ситуація, сьогодні мені розповіли дуже цікаву історію. І, до речі, вони обзвонюють клієнтів і вимагають відсотків по іпотеці на сьогоднішній день. Тут, у нас, в Україні, я маю на увазі. Тому, да, тому от дуже, до речі, чому досі от забуксував закон про визнання незаконної діяльності Московського патріархату на території України. В першому читанні прийняли, і де друге читання? Нема, вже пройшло три тижні. Ну, оскільки ми вже, знову ж таки, я поділюся з вами, тому що я говорила з багатьма політиками, прибічниками Православної Церкви України, з тими, хто за неї був з самого початку, хто втілював і так далі. І ви знаєте, вони мене здивували, тому що от їхній погляд на те, чи треба там заколотити дошками та московський патріархат, мене дуже сильно мене знітив, тому що вони кажуть, що, по-перше, в нас церква відділена від держави, і відповідно цим повинні займатися діячі церкви. А по-друге, це не може бути примусовим все-таки процесом. І вони свято вірять в те, що ситуація в країні і російська війна, і російська агресія, вони це все рівно все розставить на свої місця, і громади релігійні, вони все рівно попереходять до Православної Церкви України. І вони дуже обережно, дуже делікатно висловлюються. Знаєте, от люди, які займалися цим питанням, дуже делікатні. Наскільки добре я розумію, ми з вами, знаєте, не в оцерковлення, що називається. Пані, тоді зауважу, тоді так зауважу. Дивіться, добре, ми не втручаємося. Дійсно, у нас церква відділена від держави. Не втручаємося в справи церкви, але все майно, всі ці споруди знаходяться на балансі держави. Чому вони досі під управлінням, чому не розірвані договори оренди? От я, до речі, перед війною якось попав в монастир в Галасєєво. Там, там є церква, я не пам'ятаю назву, але вона московського патріарха. Я побачив послушників в кірзових сапогах, в військових ременях. Хлопці по 30-35 років, такі, ну я би сказав, спецназ. А не, але в рясах. Але типу хасіди, да? Да, типу в армію не підемо. Да? Але в рясах, але входять. Ну я кажу про те, що це з я рахую, що це розсадники диверсійних груп і розвідцентрів на території. Абсолютно України. Точно. В мене така сама думка, знову ж таки. І я себе курю за те, що вона упереджена, ця думка. І не можна там одним, знаєте, кадилом розмахувати над усіма, як ну, в цьому питанні. Тому що є святі отці, які ну, роблять свою роботу правильно, знаєте, і да, їм довіряють громади. Є ті, хто править службу, а є ті, хто там рахується послушникам або там семінарістам, там же семінарія є, там монастир є, монахом, але насправді робить зовсім іншу справу. До я речі, завжди боюся, щоб ми не дали, знаєте, поштовх там загарбанню церков, щоб ми не дали поштовх на фоні війни та ще оці релігійні ворожнечі, коли почнеться рейдерство церков. Юридичному площині, та, я да, за це. І на законних підставах. Для цього є служба Міністерство культури, якщо я не помиляюсь, і Служба безпеки України. Це хліб цих двох відомств. І навіть комітет у нас є з цих питань в Верховній Раді. Пане Олеже, спасибі вам величезно за цю дискусію. Будемо, звичайно, просто з завмиранням серця дивитися на те, що відбувається. Ну, по-перше, в Маріуполі. Ще раз, захисники Маріуполя. Ніхто не забутий з вас. І всі молитви всього цивільного населення, які тільки можна вимовити матері, сестрі, будь-кому, хто не в армії. Та вони всі направляються вам. Наша підтримка вам величезна. Я більш ніж переконана, що і Верховний Головнокомандувач, і Головнокомандувач Залужний, я більш ніж переконана, що ця комунікація, якщо є прогалини, вона відновиться. І я сподіваюся, що
Ми не будемо говорити в минулому часі, як сказав вчора один з командирів Азова. Ви будете нашими сучасними героями, живими героями. Тому спасибі вам, спасибі морським піхотинцям, спасибі Збройним силам України за те, що даєте нам надію і за те, що звільняєте нас від цієї скверни. Спасибі. Відгодуємо. Дуже сильно будемо любити, дуже сильно будемо обнімати до речі, і на руках так, що... носити. Маріуполь сьогодні тримає південний фланг зоною операції Об'єднаних сил на Донбасі. Ось так. Да. Ну, і переважно морська піхота, я правильно розумію, Олеже? Ні, морська піхота, вона, я маю на увазі, що вони там в складі. І там тримають землю цю. Да. Да. Вони тримають південний фланг, і з боку Гуляйполя Росія не може перекинути війська і розпочати наступ на Краматорськ з півдня. От вони на себе відтягують оцю навалу, російську навалу. І, до речі, там б'ються самі елітні частини Збройних сил Росії. Тому їм шана. І там же ж не тільки, там і прикордонники, і Збройні сили, і в вигляді морської піхоти, і Національна гвардія України в вигляді полку Азов. До речі, я вчора там роз'ясняв, що не існує батальйону Азов. Є полк Азов, а його батальйони виконують на різних участках бойові завдання. Ну, будемо сподіватися, що молитися, захисники да. вистоять. І кожен їх день це допомога Донецькому напрямку. Решті, да. Спасибі, хлопчики, вам величезне за це. Сил вам і Божої опіки, і Божого благословення. Пане Олеже, дякую. Сподіваюся, ще зустрінемося, щоб обговорити вже вихід на успіх з цієї другого етапу. Так, спасибі. Так. Дякуємо. До побачення. До побачення. Олег Жданов, скільки ми були? Здається, годинку, навіть трошки більше, але неможливо було просто перервати цю бесіду. Дуже хочеться розібратися і дуже хочеться в ці непрості дні, не хочу називати їх страшними, але знову ж таки непростий етап війти з таким фаховим бекграундом та з фаховою підтримкою і з фаховими порадами. Ну, що я можу сказати, шановні друзі, просто, знаєте, неймовірна опіка від нас усіх має надходити туди, в Маріуполь, туди, на Східний фронт. Знову гуртуємося, волонтери, всі, хто може допомогти фронту, військово-політичне керівництво нашої держави, всі гуртуємося для перемоги, задля неї. Ми – нація нескорених. Підписуйтеся на канал Наталія Мосейчук. І пишіть зауваження так само, і пишіть людей, кого ви хочете ще почути. Ну і питання, звичайно. Я пізніше буду робити анонси, щоб ви могли поставити свої запитання. Дякую. Бережіть себе і Україну.